Цвіте тихий краю мили, моя Україна. Миколаїв ФМ продовжує свою програму передачею «Український клуб». Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв на хвилі 92 FM в Миколаєві та 105.9 у місті Первомайську. У студії Галина Самойленко, за операторським пультом Наталя Квашенко. І сьогодні у програмі «Український клуб» ми говоримо про наш край, його екологію та учнівсько-педагогічні колективи. Всіх їх об'єднує щорічний краєзнавчо-природничий конкурс «Краю мій рідний». Тема цьогорічного конкурсу 2020 – найстаріші дерева. Тож, що пропонують цього року у проєкті? Які його особливості? Ми запросили до студії розповісти нам про ці особливості заходи Марину Романенко, яка, до речі, є представником з управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної державної адміністрації із питань проведення саме цього конкурсу. Пані Марино, вітаємо вас в студії. Доброго дня. Так, я сказала про це недаремно, що саме з управління екології, оскільки до цього конкурсу долучаються і представники інших управлінь. Марино, скажіть, будь ласка, які саме, хто є ще вашим співорганізатором у даному напрямку? Так, дійсно, цього року проводиться і зараз триває конкурс. Спочатку це була ініціатива управління екології та природних ресурсів Миколаївської облдержадміністрації. Але тема природи, вона настільки широка, що є дотична до будь-якого відомства. А ця тема є актуальною, тому було вирішено запросити до цього конкурсу Миколаївське обласне управління лісового та мисливського господарства та департамент освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації, і вони погодилися, тому є три основних організатори цього конкурсу. Я також телефонувала, спілкувалася сьогодні зранку із Лесик Валентиною Васильівною, запрошували до нашої студії, та Удовиченко Оленою, саме з департаменту освіти, щоб вони долучилися до нашої розмови, більш детально розказали про ці напрямки. Департамент освіти за певних причин не надав нам будь-яких коментарів, а щодо лісового господарства, то Валентина Васильівна сказала, що вони є активними учасниками цього конкурсу, але тільки після екології. Тобто екологія стартує, вона надає певну роботу, а вже до цього долучається управління лісового господарства. Як на все це насправді відбувається, то ми розкажемо згодом. Але, пані Марино, будь ласка, розкажіть, в чому саме суть цього проєкту? Цей проєкт має дуже давню історію, бо він починався із Очаківського району, де регіональний ландшафтний парк «Кінбурська коса» в рамках своєї поточної роботи він проводив самостійно конкурс «Краю мій рідний». І вони збирали інформацію про Кінбурську косу, про природні особливості території. І в минулому році вперше було підтримано фінансово цей конкурс відповідно до комплексної програми охорони довкілля Миколаївської області, і де є якраз і відповідальним виконавцем цієї програми наше управління, тому ми більш уваги саме приділили цьому конкурсу. Там провели, наскільки це сподобалося. Це сподобалося, ініціатива дуже гарна, і було вже вирішено виходити на більший рівень, на обласний рівень, і в тому числі і запрошувати і Очаківський район, звідки і пішов цей конкурс. Тобто настільки активними були, да, учасниками? Там дітки дуже активні, бо там традиційно вже, бо парку, який там створено, і є і регіональний парк, їм вже 25 років, Національний природний парк Білобережжя Святослава, їм 10 років, є фахівці, які займаються екологічною просвітою, тому там дітки підготовлені і дорослі, тому вони дуже активні. Ну, звичайно, як ми сказали вже в ефірі слово «діти», то і варто зазначити, до чого тут діти, так? Учасники, хто конкурсу може бути? Саме цей конкурс і розрахований на дітей шкільного віку і студентську молодь. Першу, по умовам конкурсу ми запрошуємо до участі
школи, ну, будь-яких рівнів акредитації, опорні заклади, спеціалізовані навчальні заклади дітей молодшого, середнього, старшого шкільного віку. І навіть у нас є, по роботам ми будемо робити градацію робіт і учасників. І також і студентську молодь, але все ж таки акцент на школярів. Як запрошуємо до участі як класи, колективи, так і окрема дитина може подати свою роботу. Так, індивідуальні роботи. Угу. І, звичайно, що найважливіше отримати в кінці цього конкурсу, тобто його мета? Мета цього конкурсу, от як і будь-якої дати екологічного календаря, привернути увагу до проблем збереження, в даному випадку, найстаріших дерев. Бо багато, ми не помічаємо те, що поруч із нами. І навіть в місті Миколаїв є вікові дерева, як кажуть, тато дуб, сьогодні роботу отримали, де написано «синок дубочок». Тобто є ті дерева, які ми, прибігаючи ми їх не помічаємо. А саме мета цього конкурсу – привернути увагу в населених пунктах, в районах, в містах, в містечках до збереження вікових дерев. І я, перебиваючи, скажу, що саме в українському клубі, в програмі, який ми зараз порушуємо тему конкурсу «Край мій рідний», тема цьогорічного конкурсу – це є найстаріші дерева. От чому саме були ці роботи надіслані щодо дерев. І ви вже сказали, що перші роботи надійшли. Що це за роботи? У нас по умовам конкурсу якраз зараз триває саме збір матеріалів, подання матеріалів, тому запрошуємо усіх бажаючих і учнівські, і педагогічні колективи приєднатися. Ми збираємо роботи до 25 березня, і вже є перші, які надіслали. І хто ж ці перші герої? Найпершими були учні із Арбузинського району. І вони надіслали дерево, яке знаходиться на території їх школи. Для них, по умовам конкурсу, нам треба оформити певну картку на дерево. І вони, діти мають... Діти мають, бажаючи долучитися, вони оформлюють матеріали за певною формою і надсилають в електронному вигляді всі тільки матеріали. В електронному. Тільки в електронному вигляді ми приймаємо, щоб це було легко, зручно, бо майже всі школи, у кожній школі є інтернет, і щоб кожен мав можливість взяти участь у ньому. І більше того, і напевно подивитися, як відбувається цей процес, подивитися, хто з тобою поруч працює. Є ж така можливість подивитися, які вже роботи надіслані, правильно? Є, і найперша це із Арбузинського району, це село, переплутала, із Веселинівського району, село Токарівка. А друга робота, Миколаїв найбільш активними, бачите. А друга робота якраз із Арбузинського району, і там і буквально сьогодні отримали роботу з міста Миколаїв. Тобто три роботи, найперші вже є. Але матеріали збираємо до 25 березня. Звичайно, час ще є. Але якщо говорити про конкурс, то про організаторів ми говорили, про учасників говорили, але є ще такі допоміжні, якщо дозволять нам це сказати, це ті люди, які долучаються до конкурсу. Адже конкурс є, ця робота проанонсована в управлінні екології, до неї можуть долучатися ті, хто може посприяти і допомогти у цій роботі. Так? І я зрозуміла, тому що у нас є на прямому зв'язку пан Геннадій, який також долучається до цієї роботи. Тож, скажіть, пані Марино, як це відбувається? Звідки у вас ще з'являються ті допоміжні люди, які все-таки не тільки сприяють розвитку цього конкурсу, а й допомагають його роботі? Так, дійсно. І зараз наше управління виходить і в соцмережі, і ми оголошення про конкурс розмістили і на сайті управління, і у Фейсбуці. І навіть створили під цей конкурс окрему сторінку «Найстаріші дерева Миколаївщини», де розміщаємо інформацію, інформуємо про ті, які є дерева. І із соцмереж почали з'являтися пропозиції підтримати партнерами також конкурсу, інформаційними партнерами і експертами, які будуть потім оцінювати роботи, є регіональні ландшафтні парки Миколаївської області, це
Телегульський, Приінгульський, Кінбурська коса, які найбільш активно до цього долучилися, і також небайдужі громадяни, які також підтримують. Все це буде онлайн, правильно? Онлайн по мовам конкурсу ми збираємо роботи в електронному вигляді. Ми опублікуємо їх одночасно в один день для того, щоб провести і онлайн голосування за найкращу роботу глядацьку. Експерти будуть працювати окремо і онлайн. Щоб не було упередженого ставлення. Так, у нас буде вибрано 10 найкращих робіт, як індивідуальних, так і колективних. Буде вибрано дерево глядацьких симпатій і таке от, ну, незвичайне дерево, найцікавіше. Найбільш естетично привабливе дерево. Тобто в планах от декілька номінацій. Так, але ми проанонсували в ефірі, сказали, що з нами на прямому зв'язку є пан Геннадій. Пані Марино, пропоную послухати. Алло, пане Геннадію, ви нас чуєте? Вітаємо вас. Так, вітаю вас. Я нагадаю нашим радіослухачам та користувачам мережі інтернет, що з нами на зв'язку є Геннадій Євтушенко, він є директором агентства IT-екскурсії Миколаїв Сіті, і, звичайно, Лук Сіті. І, звичайно, це та людина, яка є, ну, я не знаю, помічником у проведенні цього конкурсу. Пан Геннадій бере активну участь. І, звичайно, перше людське запитання. Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, чому вирішили долучитися до цього конкурсу, взяти у ньому участь? І в чому суть вашої допомоги, будемо казати так? Ну, по-перше, мені як людині та як керівнику нашого агентства не байдуже встановлення екології в нашому місті, в області. Тому в нашій діяльності ми проводимо квести не тільки на історичну тематику, а також на екологічну тематику. І в нас вже є опит співпраці з нашим краєзнавчим музеєм в їх проєкті останній. З мезозою або динозаври у музеї, де ми теж були спонсорами цього проєкту і нагороджували нашими сертифікатами учасників. Тому цей проєкт, який зараз відбувається, ми відразу долучились до нього, тому що вважаємо це дуже цікавою темою. І цей матеріал, який нададуть учасники конкурсу, ми зможемо використовувати в наших наступних квестах як по місту, так і по області. Тому ми долучились до цього, а нашими подарунками можуть бути наші сертифікати, а також наша настільна гра про Миколаїв. Угу. Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, чи є у вас у родині або вже в знайомих ті школярі або, можливо, студенти, які, уже знаючи про цей конкурс, долучаються до нього або найближчим часом долучаються до нього? Ну, на жаль, мої діти вже повиростали, а онуки ще не доросли до цього конкурсу. Але у мене є друзі, які мій партнер по бізнесу. Його діти долучаються до цього конкурсу, вони знають ці умови, тому чекаємо від них цікавої пропозиції. Так, пане Геннадію, і ми вам також дякуємо за те, що ви долучаєтеся, не є байдужими до того, що відбувається і в області, зокрема, а саме що стосується екології, це є досить актуальна тема. І сподіваємося, що роботи будуть не менш цікавими, а подарунки не менш приємними. Дякуємо за те, що були з нами на прямому зв'язку. Це був Євген Євтушенко, директор агентства IT-екскурсії Миколаїв Лук Сіті. І продовжуючи програму «Український клуб», ми знову ж говоримо про краєзнавчо-природничий конкурс «Краю мій рідний» із Мариною Романенко. Пані Марино, скажіть, будь ласка, чи активними є такі ж, як пан Геннадій? Ми, звичайно, не можемо в ефірі перерахувати ті люди, хто долучається, допомагає, але все-таки люди небайдужі? Люди небайдужі, є ті, які вже як вподобали нашу сторінку «Найстаріші дерева Миколаївщини». Але допомогти з подарунками хотілося, щоб було більше.
Але, на щастя, ще в цьому триває, так, ще конкурс, триває, так. Тому сподіваюся, що все попереду. Так, все попереду. І в цьому році от буде підтримка із обласного бюджету, тобто на подарунки дітям у нас передбачено. Бо ну, цей захід було підтримано в цьому році обласним бюджетом і буде ну, фінансово підтримано для заохочення дітей і для мотивації їх брати участь і в бути інших більш заходах. Активними. Так, отож конкурс ще триває, часу вистачає. Всі, хто не добайдужі до світлини, до того, що відбувається в екології, звичайно, можуть надсилати свої роботи. Знову ж ми говоримо, що це все можна знайти на сайті управління екології Миколаївської обласної державної адміністрації. Пані Марино, хто був ініціатором саме так назвати? Я розумію, що управління екології велика кількість осіб. Чи були ті, хто сказали, а давайте про найстаріші дерева поговоримо? Чи все-таки була якась така глибока проблематика, яку хотілося більше винести і сказати, що ось тут просідаємо, тут давайте працювати? Питання із деревами, із рослинами, об'єктами Червоної книги завжди є актуальними. Думали, ну не можна сказати, що в когось, якби в однієї людини виникла така ідея, от саме так. Це була і погодилися зразу. Так, це якось було колективне бачення, те, що ну, мабуть, легше сприйметься, більш цікаве, бо щоб охопити всю область, треба, щоб щось було те, що поєднує багатьох і не потребує спеціальних фахових знань. Бо в рамках цієї роботи ми не вимагаємо якихось знань в біології чи зоології. Тобто це тема, яка доступна будь-якій дорослій або людині, або дитині. Чому саме дерева? Тому що зараз актуальним є посилення контролю із незаконною вирубкою лісів. І а були... тут і природа ще, ось, на жаль, так, вносить корективи. Є відповідний і указ президента, і доручення голови облдержадміністрації, і були і наради із ОТГ. Тому ця тема, з одного боку, вона от якраз і привертає увагу, але таким от, ну, з позитивної точки зору до збереження. Нав'язливо, так. Не було, що от у нас проблема, давайте будемо рятувати. А от побічно, мимоволі. І я знаю, наприклад, відомо дуже багато і областей, де, наприклад, світлини з віковими деревами, чи то дуб, чи іншої породи дерева, вони потім стають пам'ятками, куди відбуваються походи туристичні. Так, якщо у нас на Миколаївщині віднайдуться такі дерева і будуть ті, хто нам про це розкаже, покаже і на них наведе, я думаю, що це буде ще один шлях до туризму. У нас і є такі дерева, і ходять туди і окремі екскурсії, і про них знають, бо у нас на нашій території нашої області пам'ятки степового лісорозведення, які були закладені піонером степового лісорозведення Скаржинським, це заповідне урочище Лабіринт, Василева пасіка. І ми також про них і розповідаємо і на сторінках в соцмережах. І за умовами нашого конкурсу у нас є облікова картка, карта, де саме знаходиться це дерево, і фотографії самого дерева, щоб було видно його, ну, в повному розмірі. І вже за бажанням фото учасників із на фоні дерева. Тому ми сподіваємося, що ми зможемо яскраво це представити. І на меті конкурс не просто його провести, а є певні заходи, які будуть продовжені. Ті дерева, які будуть відповідати, будуть дійсно найстарішими і відповідати критеріям заповідного об'єкту ботанічної пам'ятки природи, плануємо ініціювати процес надання їм офіційного статусу. За роботами дитячими підготовимо електронну збірочку, щоб кожна людина, дитина, учасник побачили ж результати своєї роботи. Звичайно, ось... це ж дітям найнеобхідніше, вони хочуть бачити і надалі, щоб... Більше того, це ж робота, яка залишає історію для нащадків, так? Дійсно, і якраз однією з умов конкурсу є зібрати ту інформацію, яка пов'язана із цим деревом. І по тим роботам, які вже надійшли. Дійсно, є такі цікаві відомості, які не публікуються десь широко, вони є саме маловідомими. Тією маловідомими, але надзвичайно цікавими.
Так, і от буквально нещодавно у нас на Миколаївщині вийшов підручник, підкреслюю, це підручник, який можливий для використання, ну, він є доречним для використання у навчальних закладах, як школярам і студентам з народознавства і з нашого краю. Тобто, якщо ми вивчаємо наш край і вивчаючи екологію, вивчаючи ці ж знову породи дерев, а тим паче історичні вже такі, також це можливо. Можливо, один із уроків, одна із сторінок нового, нехай, цього підручника. Можна ж потім це все відцифрувати або, можливо, надрукувати і передати нащадкам. Я думаю, дійсно, це такі ж... От і якраз і плануємо, щоб роботи не загубилися, їх об'єднати в одну електронну збірочку і широко поширити через мережу інтернет для того, щоб ця інформація передавалася і надалі. А як передається, от ми задали управління освіти, так, це ж навчальні заклади. Як безпосередньо ви працюєте в напрямку, ви ж не прийшли до управління освіти і сказали, от у нас є така робота, долучайтеся, так? І де безпосередня робота з навчальними закладами, як саме? Спочатку сам конкурс оголошено 17 січня, на початку року. Ми надіслали офіційні листи в... Як пропозиції. Так, як пропозиції. Просто з інформуванням запросили долучитися до конкурсу. Також запросили поширити цю інформацію наших якраз і співорганізаторів Департамент освіти і науки і Миколаївське обласне управління лісового господарства по своїм мережам інформаційним. Розповсюджувати. Так, розповсюджити. А потім, коли ми зберемо всі роботи, і чому важливо саме і партнери, бо потім... дітям донести, і щоб був зворотній зв'язок, будуть грамоти, сертифікати, подаруночки, тобто партнери допоможуть також і технічно і передати дітям. Тобто це буде таке спілкування ще через район. Ну і більше того, поінформувати їхніх однокласників, правильно, адже в навчальному закладі, якщо діти отримують переможні місця, найкращі роботи, це ж і для закладу є не менш важливим і цікавим, я так розумію. Так, а от дякуючи соцмережам, пішов контакт, один поділився, інший поділився. Тобто ті, багато розійшлося, ось так дивимося, хто, як підписники сторінки, то досить широко пішла інформація по області. Подивимось потім по роботам. Так, і давайте будемо говорити про найважливіші дати, так? Тому що конкурс триває, і щоб не бути голослівним, а зосередитися. От у нас 20 березня кінцевий термін відправлення матеріалів до центру позашкільної роботи. І є відповідна адреса, правильно я розумію? Я б тут уточнила, до 25 березня, і роботи надсилаються на електронну пошту, яка зазначена в умовах конкурсу. На сайті управління На екології. Сайті управління, і це... роботи надсилаються до управління екології та природних ресурсів. Тобто 25 березня – кінцевий термін подачі матеріалів в електронному вигляді. Далі? Далі на цій сторінці у Facebook «Найстаріші дерева Миколаївської області» ми всі роботи публікуємо. Зробимо короткі замітки по кожній роботі із фотографіями, чому і важливо ж фотографії, хто звідки і яке дерево представляє. Тобто ми їх відкрито опублікуємо. Потім з 27 березня по 10 квітня, поки працюють експерти, буде можливість для тих, хто хоче, проголосувати за дерево оглядацьких симпатій. Яке дерево набере найбільше вподобань з урахуванням також думки експертів, те буде визначено як дерево глядацьких симпатій. Але це народне голосування. Це буде народне голосування. Так, є, звичайно, відповідні. Так, і буде ще голосування експертів з нашого управління, залучені фахівці із регіональних парків, ті, хто розуміються на деревах і на найстаріших деревах. Чи правильно я розумію, експерти будуть вибирати із тих, хто вибрав з народу? Ні, чи в них ні, це... є окрема своя можлива думка? Це окремо буде. Тобто дерево глядацьких симпатій, воно буде одне – те, як проголосують на сторінці онлайн. Парку. Так, онлайн. А експерти будуть оцінювати окремі роботи за тими вже документами, за тими які документами, назвали. Які подані. Тобто це буде вік враховано, обхват дерева, бо, можливо, дерево і подано, буде подано на конкурс, але воно буде не найстарішим.
Тобто будуть певні критерії вибору цих робіт. А щодо тих учасників, які подають світлини, вони повинні вже вказувати десь поряд, що це такий обхват дерева, вік дерева, чи вони просто світлину дерева і все, а далі тільки науковці займаються цією пошуковою діяльністю, такий нюанс? Пошуковою роботою займаються діти, тому і конкурс дитячих пошукових робіт «Не старіші дерева». Є форма. Не просто світлина і все. Ні, це форма для того, щоб якось всіх, що можна було оцінити, запропонована форма подачі інформації про ці найстаріші дерева. Там буде зазначається і обхват, і орієнтовний вік, і хто посадив, і, може, і легенди, які пов'язані з цим деревом. Тобто форма, як паспорт дерева. Оце свого роду паспорт дерева. Тобто, така це прописано в тих положеннях, Це в умовах конкурсу є, і вони є в електронному вигляді, тобто доступні. Я тепер зрозуміла, чому школярам і студентам можуть допомагати колективи педагогічні. Тому що якщо дитина просто зацікавилася деревом, так їй важко знайти всі ці документальні підґрунтя, будемо казати, то якраз тут педагоги і можуть сприяти. Можуть підсказати, де пошукати інформацію. Тобто облікова картка дерева, окремо карта, щоб ми знали, де це дерево. Можна було перевірити. Так, перевірити. І фотографії. Так. І я так розумію, що нагороджувати в окремих номінаціях, так? Тому що де колективна робота – це одне. Тобто будуть категорії номінацій. Ось дійсно думали, як же це організувати, то прийнято рішення зробити категорії «Діти молодшого шкільного віку, середнього і старшого». Окремо колективні роботи і окремо індивідуальні роботи. Це по справедливості. І окрема категорія «Студентська молодь». У них там зовсім інший підхід, і, звичайно, це можна зрозуміти. Отож, шановні радіослухачі та телеглядачі і користувачі мережі інтернет, ви також можете долучитися до краєзнавчого природничого конкурсу «Краю мій рідний». Цьогорічного конкурсу дали назву «Найстаріші дерева». Якщо ви знаєте історію, цікаві історії щодо дерева, можливо, оригінальний вигляд цього дерева, або щось вас зацікавило в ньому, і ви вирішили звернути на нього увагу, світлину ви відправляєте на управління екології за зазначеним конкурсом, і, звичайно, треба вказати ті документи, які саме передбачені положенням. Ми сподіваємося, що в кінці квітня, так, середина квітня, там до 15 квітня, можливо, в нашій радіостудії і будуть нагороджені ті роботи, які були достойними, найбільш такими копіткими, і наша сторінка краю нашого, чи це літературного, чи екологічного, додавить іще, додасть іще багато цікавих матеріалів. Так? Сподіваємось на це. Принаймні, із світлинами це точно, тому що світлин буде багато. Пані Марино, ми вам дякуємо за цікаву розповідь, за цей оригінальний конкурс. Ще раз нагадаємо, це краєзнавчо-природничий конкурс «Краю мій рідний», який стартує ще у нас уже з січня, 17 місяця, і все-таки до 15 квітня він буде завершуватися, але роботи ще маєте право надсилати. Я дякую пані Марині, яка є організатором, так би мовити, але від управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної державної адміністрації з питань саме проведення цього конкурсу. Ми дякуємо пані Марині Романенко. Я ведуча Галина Самойленко та оператор Наталя Квашенко. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. Хай щастить! Цвіте тільки краю милий, моя Україна.